Від дитячих майстер-класів із малювання до екскурсії з елементами театрального перформансу. Свіжський замок, який вперше згадується у 1484 році, був збудований як цілісна частина, основна функція якої була оборона. У Свіжському замку відгриміло святкове закриття 3-го міжнародного фестивалю архітектури та мистецтв «Вежа». Подія зібрала талановитих архітекторів, дизайнерів та художників з усієї країни та з-за кордону. Тут вони презентували свої творчі доробки, картини та інсталяції. Також у межах фестивалю у Свіжському замку відбулася авторська лекція відомого паризького архітектора Мартена Дюплантьє. Always a pleasure to come to Lviv. Завжди приємно повертатися до Львова. Це прекрасне місто, місто спадщина із власним шармом та великою історією. Я полюбляю знайомитися із іншими культурами, адже таким чином ми дізнаємось один від одного щось нове. Тож для мене це класний шанс бути сьогодні тут. For me to be here. Локацію для проведення фестивалю обрали не випадково, адже вже понад 40 років Свірським замком опікується Національна спілка архітекторів України. У планах митців перетворити цю резиденцію на культурно-мистецький простір, в якому постійно відбуватимуться різноманітні заходи. Ну, те, що цією пам'яткою опікуються саме архітектори, вже підштовхує до того, що він не повинен бути звичним музейним простором, як багато інших замків Львівщини. Лише жива експозиція. Позиція робить об'єкт постійно цікавим. Завжди цікаво буде приїхати, а що сьогодні я побачу у Свіржі. Головною подією свята в Свіржі став конкурс архітектурно-мистецьких інсталяцій. В Свіржі зібрано 12 учасників зі всієї України. Це Дніпро, Київ, Харків, Кривий Ріг і Львів. І, власне, ці приїхали, вони сформовані були в 3 команди по 4 людини, один головний тютер. Кожна команда мала створити на території замку арт-об'єкт на тему «Форма моєї незалежності». Перша інсталяція має назву «Зв'язки незалежних». На неї пішло 220 метрів мотузки, на яку хлопці прикріпили елементи, знайдені у різних частинах замку – на мосту, у ставку, у гроті. Ми поєднали ніби незалежні елементи в одну суцільну картину. Вони якби мають самі по собі незалежність, але насправді вони залежні один від одного. Таким чином ми хотіли показати, що є насправді дуже міцний зв'язок між цим. А ось таку заплутану роботу з арматури, скла, пінопласту та цвяхів презентувала друга команда. Тему конкурсу намагались розкрити за допомогою образу міста та його жителів, які у шаленому ритмі життя забули про свою незалежність. А також у нас є центральний елемент, який ми зараз, як ви могли бачити, ми закрили жовтим. То був фінальний елемент нашої інсталяції. А це зв'язки усього світу, людей, зв'язки міста, тому що в нашому суспільстві зараз дуже важко бути повністю автономним. Усі ми залежимо один від одного. Арт-об'єкт під назвою «Напрямок 1» створила третя команда. Інсталяція має форму сонячного годинника, аби показати залежність від часу. Конструкцію доповнили музикою вітру. Звук, коли зникає ось це все світло, звук допомагає не втратити той орієнтир і йти в темряві, продовжувати йти до своєї незалежності. І ось, якщо скло розіб'ється, значить нова залежність вже як від залежності прийшли до незалежності. Роботи конкурсантів оцінювало прискіпливе журі. На переможцях зійшлися одноголосно. Напевно, третя команда всіх переконала найбільше. Чому? Напевно, тому що ми не тільки головою, не тільки розумом це оцінюємо, але ще якісь мірі серцем. І, напевно, в культурі, в мистецтві це дуже важливо не виключати цей орган. Вже зовсім скоро переможці конкурсу поїдуть у кількаденну навчальну поїздку до Цюриха. Юлія Малеєва, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів».